Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». Ми будемо обговорювати політичну ситуацію в Україні з нашим гостем, політологом Володимиром Фесенком. Вітаю вас, пане Володимире. Вітаю. Отже, сьогодні фактично першим таким головним питанням порядку денного буде обрання голови НБУ. Насправді, одні оглядачі кажуть, що це дійсно перевірка на згуртованість партії регіонів. Інші кажуть, що навпаки, це нічого не означає. Насправді, яким чином це може визначити поведінку або дати якусь характеристику поведінки депутатів? На мій погляд, в даному випадку йдеться не стільки про згуртованість. Я якраз не бачу підстав для якогось розколу чи якихось інтриг навколо цього голосування. Все простіше, я б навіть сказав, банально. Справа в дисциплінованості. От проблема нинішніх двох днів роботи Верховної Ради в пленарному режимі полягає в тому, що до сьогодні були такі неформальні канікули, всі розуміють, свята, і всі десь відпочивали. А потім теж починаються вже офіційні парламентські канікули до початку вже другої сесії нової Верховної Ради. І от зібрати депутатів з парламентської більшості – це головна проблема. Чи встигнуть доїхати чи добратися до Києва всі депутати – оце буде проблема. І другий момент – це домовленості знов-таки з комуністами. Якщо комуністи проголосують разом з фракцією партії регіонів, плюс там ще декілька голосів від позафракційних депутатів, тоді кандидатура нового голови НБУ буде затверджена. Якщо не вистачить голосів, тоді, я думаю, питання просто перенесуть на початок другої сесії. І знову ж таки, якщо всі домовляться, наприклад, партія регіонів і комуністична партія, то опозиція вже нічого не може вдіяти. Виходить, що в нас опозиція знову ж таки або програла, або... Ні. Тут справа в іншому. Я думаю, що, по-перше, вони використають ці два дні роботи в пленарному режимі нового парламенту для політичних заяв. Зокрема, «Батьківщина» буде привертати увагу до вчорашні заяви Юлії Тимошенко. Можливо, вони будуть вимагати створення якоїсь парламентської комісії, але так чи інакше вони цю тему будуть піднімати. З іншого боку, коли йдеться про затвердження нового голови НБУ, вже вчора стало зрозумілим, буде розігруватись знову російська карта. Є хоча б формальне питання конфлікту інтересів. Батько претендента працює в Росії, причому не просто працює. Це його право особисте, життя і життя. Працює в «Газпромі». Хай він не в топ-менеджменті, але достатньо висока ланка, керівна посада. І оце буде приводом для критики, для підозр, для, можливо, навіть для звинувачень. Але в опозиції чудово розуміють, вони дійсно не зможуть вплинути, але вони зараз грають на іншому. Вони будуть наполягати на персональному голосуванні. Оце їх тактика. Це їх конюк, так конюк, говорити. Конюк, так? Да. В принципі, це нормально. Між іншим, така ситуація починає дисциплінувати і партію регіонів. Вони змушені зараз збирати своїх депутатів. Дійсно, кадрове питання. І, між іншим, вчора відбулася теж показовий такий факт рішення Європейського суду з прав людини, коли суд в Страсбурзі фактично зробив такий висновок, що суддю Верховного суду у нас звільнили неправильно. Зокрема тому, що не було голосування чужими картками. І це дуже показово. Це юридичний факт, на який треба звертати увагу. Тому хоча б по кадрових питаннях треба голосування персональне. Я вже не кажу, що взагалі треба. І це буде змушувати партію регіонів все ж таки більше уваги приділяти дисциплінованості своїх депутатів. Так само з головою Нацбанку і з майбутнім, так би мовити. Чи не навмисно партія регіонів закидає такі інтриги, щоб опозицію підбурити до чогось? Ні. Я думаю, що зараз, якраз коли йдеться про кадрові питання, для партії регіонів будь-які збурення, скажімо так, недоречні. Їм треба виконати доручення президента, швидко затвердити голову Нацбанку. Я думаю, що це ключове питання. У мене навіть підозра є, що після цього питання, можливо, ще декілька буде технічних голосувань, щодо миротворчого контингенту, там, можливо, ще декілька питань проголосують, і все. І порядок денний буде вичерпаний. Але це питання ключове. Якщо не буде виконано це доручення президента,
по кадровому питанню, то виникнуть запитання вже до ключових осіб, які мають забезпечити результативність голосувань. Ну так само, от кадрове питання, призначення радником Гани Герман, яка все-таки була вже радником, і ще Інша ситуація. Причому так, от Герман і Скубашевський. Трошки різна логіка в цих двох призначеннях. Обидва будуть позаштатними радниками. Угу. Раніше вони були все ж таки одними з керівників адміністрації президента. Просто посада називалася радник після адміністративної реформи. Зараз, я думаю, їх послуги потрібні для того, щоб забезпечити нормальну плавну передачу функцій новим керівникам. От особливо це стосується Скубашевського, оскільки призначений новий заступник керівника адміністрації президента, який він замість Скубашевського, Сергій Ларін. Він сильний орговик, він визначався як один з кращих губернаторів, гарно провів виборчу кампанію. Ну, взагалі, людина молода, але достатньо авторитетна, перспективна. Проте Скубашевський має передати певний досвід. Угу. От я думаю, він, будучи депутатом, буде передавати певний досвід. От в цьому буде його функція. Ну, а Ганна Миколаївна, я думаю, буде і далі вже неформально координувати певні напрями піар-забезпечення діяльності президента України. Ну, можливо, це якраз полегшить контакт між президентом і українцями. Ну, це треба робити. Я думаю, що, ну, тут, знаєте, справа вже не стільки в Анні Герман, скільки в стилі самого президента. От якщо, наприклад, Путін полюбляє спілкуватися, він полюбляє великі довготривалі ефіри, великі прес-конференції, у Януковича інший стиль. Дійсно, це одна, скажімо так, одне з головних критичних зауважень до діяльності президента. Я думаю, що все ж таки, хоча б час від часу, йому треба виходити, спілкуватися з журналістами. І тут ніяка Анна Герман чи хтось інший не допоможе, не замінить, да, пряме спілкування президента. Ну, насправді, у нас експерти кажуть про публічність політики, що вона має бути публічною. У нас сучасна політика має бути публічною. У нас публічно заяви робляться. Да? Що у нас не так? В тіні справжня ситуація, реальність? Чи ні, я думаю, що просто, я ж кажу, це особистий стиль Януковича. Кучма, між іншим, теж не дуже полюбляв публічність, але змушений був цим займатися, врешті-решт звик до цього. Але Янукович, він більш адміністратор. От він не стільки публічний політик. Я знаю, що навіть коли от спілкуються з ним журналісти, він, в принципі, також достатньо стримано поводиться з ними. Тобто тут от є особистий, я б сказав, комунікативний стиль. Є люди, яким подобається спілкуватися, подобається робити враження на журналістів, їм подобається з'являтися щоденно в новинах і так далі. А є люди, навпаки, закриті. Це, можливо, от стиль не тільки Януковича, а стиль, я б сказав, так от, нашої донецької когорти української політики. Там теж багато людей, які не дуже схильні до публічності. Але насправді ця, ну, така, можливо, невідкритість, непублічність виявляється тільки у спілкуванні, чи і в політичних діях також? Тому що говорили про нейтральність президента до всіх партій. Ні, ну тут все ж таки не зовсім так. От якщо, наприклад, Кучма був надпартійним президентом, і це була його свідома лінія, він відмовлявся від членства в партії, хоча йому пропонували там фактично стати реальним лідером то НДП, то СДПУО, то інших партій. От Янукович, хоча виконує норми Конституції, він не є формальним керівником партії, але всі розуміють, він не просто почесний голова, але реальний лідер партії регіонів. Він партійний президент. Інша річ, що от ця непублічність, ну я ж кажу, це пов'язано, от, можливо, з особистим досвідом, з, можливо, і з певними складнощами в спілкуванні з журналістами. Це теж, можливо, проявляється. Але тут, що називається, подобається чи не подобається, але треба все ж таки виходити на зв'язок з журналістами, тому що сучасна політика, вона є політикою публічною. Не можна зараз без публічності. Але закритість певна, да, зараз присутня. Зокрема, навіть це помітно по кадрових питаннях. Ми це бачили в грудні і от навіть останнім часом. Якщо теж говорити і про уряд, який дещо оновився, навіть більше, ніж того чекали деякі експерти і самі люди, вже говорять про Наталію Королевську.
вже критикують її. Насправді, чи зараз можна якісь робити висновки? Чи можна? Я думаю, зарано. Зарано, я думаю, що треба дати всім міністрам попрацювати, потім вже робити висновки. Ну, ми вже бачимо, наприклад, от певну передачу ключових функцій керівних Арбузову, першому віце-прем'єру. От теж одна з новин останніх, що він буде керувати губернаторами. Це дуже показово. Щодо Королевської, у неї дуже складна ділянка роботи, і тут треба подивитися, якщо от будуть повертати борги по зарплатах, якщо вона буде достатньо активною в захисті соціальних прав, тоді вона буде нормально виконувати свої обов'язки. Ну, зараз обговорюють і зарплати чиновникам, визначення неї. Ну, це, скоріше, це формальний момент, тому що, ну, завжди починається новий бюджетний рік, і є певна корекція в зарплаті, я так розумію, що це, скоріше, процедурна формальність, ніж спроба як ось тут акцентувати увагу саме на цьому. От перший віце-прем'єр Сергій Арбузов, про якого ви згадали, він сказав, що буде особисто контролювати всі урядові законопроекти, які будуть надходити до Верховної Ради. Наскільки, ну, в нього є оцей досвід контролю, і, ну, як це буде відбуватися? Буде набувати досвід. Буде набувати. В принципі, у Нацбанку теж була законодавча функція, але від уряду, від Кабінету міністрів надходить набагато більше законопроєктів. І, в принципі, у нього є апарат, є досвідчені радники, я думаю, які зможуть виконувати цю функцію. Але реально треба пам'ятати, що від Партії регіонів традиційно курує ключові голосування, зокрема, по кадрових питаннях Андрій Клюєв. Де б він не знаходився, в уряді чи зараз в РНБО, але він такий куратор парламентських голосувань. Але якщо Арбузов хоче сам контролювати, йому цим треба займатися, тим паче зараз це буде робити складніше. Оскільки, а тому що нема стійкої більшості. В минулій Верховній Раді була стійка більшість, близько там 260-270 голосів було постійно. Зараз без голосів комуністів більшості нема. І це буде от виклик саме для уряду, оскільки будь-який серйозний соціально-економічний законопроект, починаючи від законопроекту, пов'язаного з здійсненням тієї чи іншої реформи, наприклад, в сфері охорони здоров'я, і закінчуючи бюджетним питанням, ключовим для урядової політики, без голосів комуністів це важко буде зробити. Або треба буде домовлятися з позафракційними, або навіть з опозиційними депутатами. Ну, зокрема, от кажуть, що в цьому скликанні буде набагато менше тушок. Чому так? Ну, поки так. Поки так, я думаю, що це поки ще можливо ситуація. Ну, от, до якщо президентських виборів. Ні, ну, по-перше, президентські вибори дійсно можуть сильно вплинути на політичну ідентифікацію депутатів. Це вже у нас така закономірність. З іншого боку, от, якщо будуть розглядатися конституційні питання, це також може вплинути на позицію окремих депутатів, тому що вага кожного голосу зросте. А зараз, я думаю, що потенційних тушок трошки налякала ситуація перших днів роботи Верховної Ради. І це також вплинуло на Партію регіонів, вони вирішили, зараз не треба нервувати колег з опозиції, тому що потрібна більш-менш стабільна робота Верховної Ради, зокрема, от спокійне голосування по кадрових питаннях. Ну, от, щоб домовитися з комуністичною партією, чим може зацікавити Партія регіонів? Ну, я не буду казати про деякі такі делікатні речі. Чи ні, насправді євроінтеграцію комуністи не переймають. Є політичні питання, по яких, я думаю, комуністи можуть підтримати. Там питання гуманітарної політики. Тут не буде суттєвих розбіжностей в багатьох речах. Але коли йдеться, наприклад, про деякі ліберальні ініціативи, в економічній чи в соціальній політиці, отут комуністи не будуть голосувати з іміджевих питань. А так, чим можуть зацікавити? І кадрові питання є. Є питання лобійського характеру, тому що гроші потрібні всім політикам, всім політичним силам. Про це вголос не кажуть, але лобіювати певні ініціативи соціально-економічного характеру треба всім. І кулуарно будуть домовлятися всі, не тільки комуністи, а навіть опозиціонери. Да, це, в принципі, це сутність політики. Головне, щоб це відбувалося все ж таки більш-менш публічно, прозоро для виборців і більш-менш цивілізовано. Що стосується опозиції, все-таки на завершення нашої розмови, наскільки там складна ситуація з об'єднанням або із роз'єднанням тієї ж батьківщини? Ні, я думаю, що тут більше розмов, ніж реальних проблем. Ну, дійсно, є певні протиріччя. Фракція складається з представників фракції «Батьківщини». Зараз складається з представників різних партій, яким ще треба, знаєте, звикнути один до одного. Це як в родині. Як в родині, знаєте, да, там зятю треба до тещі звикнути і навпаки. Да, тут схожа ситуація.
Але опозиція демонструє достатньо високу координацію дій. У всякому разі, ззовні ми не бачимо явних протиріч. Проблемні моменти виникнуть, але коли дійде справа вже до, наприклад, до визначення кандидатів на виборах, от на київських тоді виборах, вже буде так, більш все визначено. Тоді буде складніше. Можливо, виникнуть інші проблеми. Але на сьогодні, в принципі, опозиція схильна координувати свою діяльність. Я думаю, що ми побачимо і сьогодні-завтра. Ну, будемо дивитися. Я вам дякую за ваш політичний огляд, за аналітику. Нагадаю, гостем студії був політолог Володимир Фесенко. Залишайтеся на Парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.